Безумовно, європейська і євроатлантична інтеграція є серйозно взаємодоповнюючими напрямками з точки зору трансформації країни, з точки зору завдань, які стоять перед країною. І все, що ми робимо на треку європейської інтеграції, одночасно допомагає нам ставати більш взаємосумісними з країнами-членами Альянсу. Але ось такого безпосереднього, різкого, прямого впливу на те, які будуть ухвалені рішення у Вільнюсі, те, що зараз відбувається на треці європейської інтеграції, напевно, немає. Хоча можемо говорити про те, що безумовно кандидатський статус і зараз така політична підготовка до потенційного рішення про відкриття перемовин про членство з Європейським Союзом можуть давати таку загальну політичну рамку, яка є більш сприятливою для відкритих дверей і реалізації політики відкритих дверей у НАТО. Які військові гарантії ми можемо очікувати від Європейського Союзу? Я вам скажу, навіть економічна наша інтеграція до Європейського Союзу стане безпековою гарантією. Ми це теж маємо розуміти. Це про все. Це не тільки про надання військової допомоги зараз у час війни. Це про таку взаємопов'язаність, яка зобов'язує країни-члени захищати свої інвестиції, свої контакти, свій товарообіг з країною, яка є країною-членом. Тому це має, йдеться про набагато ширший, скажімо, таку позитивну павутину взаємозалежностей, які є гарантією безпеки в майбутньому. Але ми ж з вами розуміємо, що членство в Європейському Союзі, на відміну від того, що деякі колеги, урядовці заявляли, за 2 роки не настане. І я думаю, що це дуже-дуже важливо розуміти, що перед нами великий, складний шлях, до якого ми маємо бути готові і над яким ми всі спільно маємо відпрацювати для того, щоб дійсно пройти якомога швидше цей шлях. Але без рожевих окулярів про терміни 2 роки до повноправного членства в Європейському Союзі. Тому ось ця гарантія безпеки від Європейського Союзу, вона потенційно прийде пізніше, ніж могла би прийти гарантія безпеки від членства нашого в Альянсі. Тому я би зараз все-таки вкладала максимальні зусилля в те, щоб ми отримали чітке розуміння нашого шляху до Альянсу або під час саміту у Вільнюсі, або в крайньому випадку під час саміту у Вашингтоні наступного року. А що стосується допомоги з точки зору зовнішньої безпекової політики Європейського Союзу, то безумовно, на сьогодні вони перевершили самі себе. Я думаю, що багато речей сталося неочікувано для самих членів Європейського Союзу з точки зору і спільної закупівлі зброї, і спільного рішення, яке зараз не обговорюється, вже пропрацьовується його механізм спільного виробництва зброї для передачі його Україні. І з точки зору надання фінансової допомоги, з точки зору забезпечення, знову ж таки, двосторонніх контактів між країнами, але в координації якраз надання нам тих інструментів, які потрібні, щоб перемогти ворога. Тому я думаю, що і нові додаткові речі будуть іще траплятися, і вони всі будуть вкладатися в ці позитивні гачки безпекових гарантій, на які ми можемо і маємо розраховувати як від ЄС, так і від НАТО. Ще одне питання, якщо дозволите. Європейська комісія висуває вимогу повернення до відкритого декларування статків державних службовців. Коли це можливо, яка законодавча підтримка для цього може бути у Верховній Раді? Як людина, яка в уряді в 16-му році була відповідальна за запровадження, за якраз координацію всіх наших органів для того, щоб ми почали запроваджувати цю систему електронного декларування, я була би дуже рада, щоб ми повернулися до цієї системи і щоб була готовність Верховної Ради проголосувати за те, щоб ми поновили цю підзвітність державних службовців, урядовців, політиків перед суспільством.
На даний момент я так розумію, що, зокрема, серед більшості йде дискусія, наскільки вони готові підтримати таке повернення. І якби це рішення було ухвалено, то я думаю, що ми би вже в залі бачили цей проєкт закону. Ми бачимо з вами, що проєкт закону на даний момент не виноситься в порядку денні Верховної Ради. І, як на мене, це свідчить про те, що більшість не має достатньо голосів. Ми вже це робили з тої політичної сили, яку я представляю, з Європейської солідарності. Ми брали на себе цю відповідальність, ми готові її підтримати і далі, але нас недостатньо в нашому чинному парламенті для того, щоб ухвалити рішення самотужки. Дякую.